З-поміж однакових чоловіків у маскувальному однострої маленька Настя безпомилково помічає свого татуся. Де твій папа був? Командировки. Командировки. А ти його сильно ждала? А як ви з мамою його ждали? Там стояли. Очень сильно, да? Дружина Аліна від радості не може добрати слів. Сподівається, що це відрядження стане останнім для її коханого. Очень переживали, очень волновались. Очень. Було очень для нас це серйозно. А когда сегодня он позвонил и сказал, что едет домой? Ну, счастье не передать. Собирались, бежали с Досей встречать папу. Сильно ждали? Конечно же. Все, теперь мы вместе. Чоловікам ще треба здати зброю та спорядження, і тільки потім по домівках за святковий стіл. Перед відпочинком – останнє шикування. Я вам даю 10 днів відпочити, набратись сил, здоров'я і знову приступити до виконання службових обов'язків. Благодарю за службу! Служу українському народу! Олександр Арутін говорить, в'їжджаючи на Сумщину, одразу відчуває, що вдома, тут дихається легше. Зовсім інша річ – схід України. Ну, опасность, она там подстерегает, в принципе, на каждом шагу. То есть вот такая обстановка, что постоянно надо следить за какими-то, за людским настроением вот, местных граждан. То есть непонятно, от кого чего ждать, потому что в целом, конечно, люди настроены так 50 на 50. Доводилося і сепаратистів затримувати, і супроводжувати автівки з вантажами і людьми. Та найбільше запам'яталася Олександру дружня взаємодопомога у підрозділі. Справжнє бойове братерство. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України в Сумській області, АТВ.